До 6-го арсеналу Міноборони Біліщини на Чернігівщині прибув пожежний танк. Він ліквідовує пожежу, що спалахнула після вибухів боєприпасів. Про це повідомили у прес-службі Генерального штабу Збройних сил України. Там також зазначили, що інтенсивність вибухів на арсеналі продовжує зменшуватися, проте досі спостерігається задимленість. Нагадаємо, що пожежа почалася в ніч проти вівторка. З прилеглої до складів боєприпасів території евакуювали понад 12 тисяч осіб. Одна з версій слідства щодо того, що спричинило надзвичайну ситуацію – диверсія. Європейська народна партія Європарламенту висунула кандидатуру українського політв'язня Олега Сенцова на премію за свободу думки імені Андрія Сахарова. Про це стало відомо з твіттер-аккаунту політичної сили. 25 жовтня політичні лідери Європейського парламенту оголосять переможця. 12 грудня у Страсбурзі відбудеться нагородження. Премія імені Андрія Сахарова за свободу думки – це щорічна відзнака Європейського парламенту, заснована у 1988 році. Нагороду вручають за захист прав людини, за розвиток демократії та відстоювання прав меншин, а також повагу до міжнародного законодавства. Сотні людей зібралися в центрі болгарського міста Русе вшанувати пам'ять загиблої журналістки. Вікторію Марінову жорстко вбили тут 7 жовтня. Сталося це після виходу в ефір її передачі «Детектор», у якій вона викривала нецільову розтрату коштів, що надходять із фондів ЄС. У прокуратурі повідомили, що перед вбивством 30-річну жінку зґвалтували. Акції пам'яті пройшли також у Софії та кількох інших містах країни. Присутні вимагали правосуддя та незалежного розслідування. Згідно з даними, які в передачі оприлюднила журналістка, до розтрати коштів причетні високопосадовці Болгарії. Это огромная трагедия. Не представляю, как она себя чувствовала в свои последние минуты жизни. Надеюсь, правда будет раскрыта, а убийц найдут и отдадут под суд. Она была прекрасной журналисткой и матерью. Люди ее любили. Люди действительно ее любили. Хората просто є обичаха. І то много. Тим часом влада ЄС закликала швидше розслідувати вбивство. Комиссия надеется на быстрое и тщательное расследование соответственными органами. Оно должно привести к тому, что виновники преступления будут наказаны. Также необходимо выяснить, связано ли убийство с ее работой. Передача Вікторії Марінової виходила на регіональному телеканалі ТВН з офісом у місті Русе. Це один із найпопулярніших каналів на північному сході Болгарії. Міць, розкіш і ексклюзивність – ось критерії автопрем'єр люксових брендів на паризькому моторшоу. Нові моделі Ferrari, Monza SP1 і SP2 – повністю їм відповідають. Одномісне та двомісне суперкари обладнані атмосферним двигуном V12, найпотужнішим в історії марки. Агрегат об'ємом 6,5 літрів видає 810 кінських сил. Розгін до сотні – 2,9 секунди. Вартість авто – понад 1,5 мільйона євро. Компанія випустить тільки 499 таких суперкарів. Думаю, эти автомобили займут свою нишу на переполняющемся рынке гиперкаров. Это благодаря тому, что бренду Ferrari можно доверять. Если он говорит, что сделал породистый спортивный автомобиль, значит вы купите что-то хорошее. Під час створення образу Ferrari Monza дизайнери віддали далину пам'яті автомобілям для перегонів 40-х і 50-х років. Тим часом Bugatti Divo – втілення майбутнього. Гіперкар зроблений на платформі Bugatti Chiron. Він також обладнаний 8-літровим двигуном потужністю 1500 кінських сил, однак легше на 35 кілограмів. Завдяки покращеній аеродинаміці збільшилася притискна сила. Максимальна швидкість – 380 кілометрів на годину. Ціна – 5 мільйонів євро. Тираж – 40 автомобілів. Всі вже розпродані. Мы создавали этот автомобиль только с оглядкой на владельцев Chiron. Таков был наш выбор. Мы думали, кому сначала предложить спорткары, выпущенные ограниченным тиражом. Обговорили это с партнерами и дилерами. И стало понятно, нужно предлагать покупателям модели Chiron. Коллекционеры и поклонники автомобилей хотят такие машины. Спрос есть, и они наслаждаются, получив их в руки. И, конечно же, это отличный бизнес для компаний. Хорошо, что они дальновидны, понимают, чего хотят клиенты. Компанії пробують йти в різних направленнях і смотрять на результат.
А цей автомобіль став точкою злиття минулого і майбутнього. Вигляд концепту Mercedes Silver Arrow перегукується із зовнішністю моделі W125 Rekordwagen 1937 року. Однак всередині безшумно працює електродвигун, який видає 738 кінських сил. На одному заряді концепт-кар може проїхати 400 кілометрів. Пускати його в серійне виробництво поки не мають наміру. Думаю, автомобили всегда будут становиться более эксклюзивными и более дорогими, потому что люди всегда будут открывать новые горизонты. Свої новинки також привезли Porsche, BMW, Renault, Citroën і інші виробники. Паризький автосалон в цьому році обійшли стороною Volkswagen, Nissan і Ford.